Одна з чітких вимог суспільства – це закриття кремлівських груп в Україні, телеканалів 112 та NewsOne. Петиція з такою вимогою на сайті Верховної Ради вже набрала необхідних 25 тисяч голосів. Тепер українське суспільство очікує і від парламенту, і від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, і від спецслужб конкретних кроків реалізації цього запиту. Ми маємо напередодні президентських виборів захистити інформаційний простір України від Кремля, не дати ворожій пропаганді діяти на нашій землі під прикриттям вільного слова. Парламент повинен законодавчо відреагувати на цю вимогу, а СБУ та інші органи повинні розкрити шляхи фінансування проподінь цих ЗМІ, які неприховано працюють на капітуляцію України перед Росією. Народний фронт вимагатиме ставити на голосування під час цієї сесії законопроекти щодо прозорості медіавласності, заборони російської участі в ЗМІ, розширення повноважень Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Необхідно запровадити кримінальну відповідальність за заперечення факту російської агресії. Чим ближче до виборів, тим жорсткіше Росія буде намагатись дестабілізувати ситуацію в Україні. Народний фронт підтримує рішення МВС про посилення патрулювання Одеси. Ми вимагаємо, щоб СБУ знищило терористичні підпілля Росії, раз і назавжди відвернула загрозу антиукраїнських заворушень, збройних провокацій та терористичних актів.